У понеділок, 25 липня, відбулася 13-та позачергова сесія Славутичської міської ради. На порядку денному 48 питань, у сесії взяло участь 16 депутатів. На початку депутат Волков запропонував замінити керівників постійних депутатських комісій, які очолювали депутати партії ОПЗЖ. Поміняти, тобто Шинкаренка Михайла Борисовича головою комісії по комунальному хазяйству, і обрати головою комісії Джаваляна Константина Валерійовича комісію бюджет. Питання було внесено до порядку денного. Мер міста Славутич запропонував внести до списку почесних громадян Славутича померлого нещодавно керівника спеціально-економічної зони, директора третьої школи Данілейко Григорія Миколайовича. А депутат Шинкаренко запропонував за частину питань проголосувати пакетом. Зрозуміло, що не вистачає фінансів з комунальним підприємством. Зрозуміло, що не вистачає оборотних коштів. Зрозуміло, що там по КПД от, треба закуповувати нову техніку, по ЖКГ там питання по газу нагальне. Але всі мали можливість ознайомитись, задати питання, вивчити це питання. Ну, з урахуванням того, що є обмежений час і такий стан у війні, вважаю, що потрібно працювати більш продуктивно, щоб ми пакетом проголосували. Якщо ні у кого немає зауважень по порядку денному, пакетом проголосували питання в порядку денному. На початку сесії з інформацією про роботу, яка проводиться у місті, виступив мер Фомічев. До опалювального сезону, непростого опалювального сезону, який, можливо, буде з перебоями постачання газу, ми тестово на практиці відпрацювали, як жити без електроенергії в березні цього року. Зараз теоретично, і дасть Бог, на практиці не будемо тестувати, як жити без газу. Але наші розрахунки показують, що ті котельні, які в нас є на альтернативному виді палива, нам мають дати забезпечення теплом наших домівок, виключно житлового фонду, до температури мінус 10. Тобто до мінус 10 ми маємо бути захищені, але для цього нашим партнерам треба попрацювати і провести заготівлю деревини. Ми працюємо всім активно, щоб мати два альтернативних джерела енергії – газ і, відповідно, деревину. Опалювальний сезон буде непростий. Якщо буде газ, буде простіше. Буде відключення газу, будемо переходити на альтернативне опалення і працювати в такому режимі. Щодо підготовки до навчального року, ми зараз активно працюємо з нашими закладами освіти щодо облаштування більш якісних укриттів. Вони в нас в переважній більшості закладів є, але їх стан, зрозуміло, що за ці роки суттєво погіршився, і ми ніколи на них не розраховували так, як використовуємо зараз. Тому в першу чергу робимо якісні санвузли для дітей, щоб це було зручно. Не лише для дітей, не лише для дітей. Саме період гарячих військових дій показав, що люди користуються цими укриттями, тому якісні санвузли – це точно один з пріоритетів. Облаштовуємо освітлення, нове освітлення з можливістю аварійної роботи в режимі від генератора, Wi-Fi, інтернет, щоб у дітей був, і таку зону дитячу в двох закладах, в другій і в четвертій школі. Четверта школа, до речі, використовується для ліцеїв. І в дошкільних навчальних закладах також облаштовуємо можливість перебування дітей, щоб розширити кількість закладів, які будуть працювати. Сьогодні у нас працює два дитячих садочка, запустимо ще два по дві групи, бо є запит на це. Люди просять, щоб запускали дитячі садки. І подались ми з пропозицією на влаштування укриття в перший садочок в Калинку. Там є технічне підпілля, але треба з ним попрацювати, там ще малі кошти, спробуємо їх залучити. Як і обіцяв, дуже коротко, щоб ви володіли інформацією, що ця робота проводиться так само, як і робота по аварійному забезпеченню питною водою, в тому числі з резервних джерел, не лише з наших скважин, а скважин міських, які є в приватному секторі, і є наша міська в котловані. Тобто все це моніториться і відпрацьовується. Перед голосуванням про присвоєння звання почесного громадянина міста пролунали прізвища загиблих на війні славутчан та хвилиною мовчання депутати згадали про них. Буряк Дмитро Володимирович, Кирпиченко Ігор Вікторович, Нездропа Олександр Володимирович, Лідні Володимир Володимирович, Порохня Володимир Валерійович, Троценко Андрій Сергійович і Рубанов Олексій Вікторович. Це ті хлопці, які за останній час загинув на передовій, захищаючи нашу країну. У
Усі інші питання порядку денного депутати проголосували пакетом. Одностайно за 17. І детальніше про перейменування об'єктів топономіки міста Славутич. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації та за підтримки Республіки Білорусь проти України, враховуючи громадську думку, рішенням Славутичської міської ради від 25.07.2022 перейменовані об'єкти топономіки. Також цим рішенням до 1.12.2022 відділу містобудування, архітектури та просторового розвитку доручено надати пропозиції щодо реконструкції стели Союзної Республіки у Тбілісському кварталі, меморіального комплексу воїнам-інтернаціоналістам по вулиці Чернігівській, а також провести роботу щодо зміни інформаційних табличок вивісок на об'єктах благоустрою міста. Перелік перейменувань. Проспект Дружби Народів перейменований у проспект Незалежності. Вулиця Курчатова, вулиця Атомників, вулиця 77-ї гвардейської дивізії, вулиця Збройних сил України, вулиця Невська, вулиця Деснянська, Московський квартал, Поліський квартал, Невський квартал, Деснянський квартал, Белгородський квартал, Дніпровський квартал, бульвар Белгородський, бульвар Лесі Українки, торговий центр Мінськ, торговий центр Десна, БПО Сокольники, БПО Полісся, магазин Арбат, магазин Поляниця.